Всім доброго дня, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. Зараз велика у нас заготовка буде на зиму баклажанів, і вже ми багато чого не закривали, вже багато зірвали, але я хочу все ж таки вам, поки ще не позривали все оставшися, хочу вам показати і розповісти, як отримати гарний врожай, тому що саме баклажанів, тому що я з ними боровся дуже довго, ну не росли, малі, пропадали, колорадські жуки з'їдали і взагалі було, ну що попало мене з тими баклажанами, але цього року мені все ж таки вдалося домучити, зробити так, щоб в мене з баклажанів було багато, щоб ми вже не знали, куди їх дівати, тому що баклажани це така нібито і не дуже привередлива культура. Але треба декілька секретів все ж таки знати, щоб отримати надзвичайно гарний врожай. Цього року врожай був надзвичайно. Ось, наприклад, оцей кущик ми вже тут зірвали, вже по кілограму були плоди. Тут, вон ще його познімаємо, потім воно ще далі цвіте, він зав'язується. Ну, дуже різниця. Головний секрет гарного врожаю баклажанів, ну, сіненькі, як там їх ще називають, там білі, там розові, довгі. Це там взагалі жовтенькі. Це, по-перше, це сорт треба обрати гарний, який вам подобається. Ну, навіть самі дешеві, там, які ультраранні чи алмаз, які самі недорогі сорта, вони теж будуть рости. Головне, це правильно заправити грядку і сусідство. Тому що баклажани не будуть вам рости будь-де, будь-як, і будь-коли, і взагалі. Це культура довгоростуща, і потрібно садити на розсаду трошки раніше. Але цього року я посадив доволі пізно, я взагалі посадив в прикінці квітня баклажани. І вже збираємо, достигли, я розсаду одну посадив раніше, другу посадив пізніше. Плодоносину почала одночасно. Тому головне, куди ви посадите, коли ви посадите і так. Це грядка зроблена спеціально під баклажани. Хто дивився мій канал з того року, ти бачили, що восени, як я заправляю грядки. Тому що заправляти грядку під баклажани потрібно завчасно. Там баклажани. Ну, баклажанів у мене цього року дуже багато. Потрібно закладати завчасно, заряджати грядку для майбутнього врожаю. Що я роблю? Я викопую. У мене тут така грядочка, бачите, вже буранас, вже стільки вже треба позривати. Я викопую велику траншею, глибоку, десь пів метра. Ну, не пів метра, ну трошки менше. Ну, ви зрозумієте, що добре, вибираю землю звідси. І весь, це не мусор, опад листовий, бурян, остатки якихось рослин, таких як перець, листя падають, з абрикозів, всіх з квітів, що зрізається, навіть з винограду, якісь ці харчові відходи, там шкірки, наприклад, від кавуна, ну, ви розумієте. Все кидаю сюди. Потім курячий послід, теж все сюди кидаю. Попіл, який там в грубці палиться, чи ще щось, теж кидається. Весь такого органіка. Баклажани дуже люблять органіку. Вони тоді ростуть надзвичайно. Це культура, яка дуже любить підкормки, коли її годують. Але, ну, звісно, купляти постійно підкормки, чимось годувати. Ці баклажани, дивіться, який гарний ліс. Кажуть, що баклажани люблять загущеність. Ні, вони люблять. Тоді плоди не печуться. У мене тут от три ряди. Два ряди великих здоровенних баклажанів Геліос, потім алмаз тут є. І посередині в мене ультраранній і, господі, забув, як його назва. Може, тут напишу. Які поменше. По боках пізніше, ой, раніше я садив, і посередині я посадив більш-менш пізніше ті, які на початку травня. І хочу сказати, що дуже гарно вони виросли, дуже гарно. Врожай дуже великий, дуже, ми вже багато вже їх і їли, вже і жарили, і закривали. От зараз вже буду робити таку масову заготівлю, і вже буду їх зривати, тому вже не буду вам що показати. Ну, вони ще, звісно, ростуть. Як ж без цього?
Вже такі вони здорові, що бідні рослинки вже не витримують. Дуже важкі. Вон. Раз, два, три, чотири. І ще в'яже. Ще дуже важливий умова, гарно вражаю від баклажанів, це щоб ніде поруч не було картоплі. Тому що картопля – це найголовніший ворог баклажанів. Можете зі мною спорити, можете зі мною не спорити. Я вже багато де і поруч садив, і не поруч. Колорадські жуки, навіть якщо ви їх травите, не травите, вони з картоплі тікають, вони біжать на баклажани. Вони з'їдають баклажани, вони плоди їдять. Того року я дуже багато втратив баклажанів, тому що в мене було не так далеко посаджена картопля. І всі жуки почали тікати на баклажани, почали їх їсти, почали... Прям плоди, прям листя все з'їдають, воно починає рости, вони зразу то все з'їдають. Плоди, які от зав'язалися, воно зразу починає гристи. І всі баклажани були, ну, були баклажани, ну не те. Баклажани дуже корисна страва, овоч, дуже корисні страви, як почитайте, бо це дійсно кладість. От зараз я взагалі ніколи баклажани дуже не полюбляв, ну, бо їх ніколи в нас не було. Купляли там за сезон там, пару кілограмів, там щось там пожарити, потім ті закатку зробити, там такі, знаєте, кугляшки чесночні, обжарити, замарінувати, ну і все. А це... Коли вони є в ізбитку, то ти вже починаєш вивчати, думаєш, о, боже, можна ще це зробити, можна пожарити, можна заморожити. Ну, заморожити, бо бажано вже готові, бо сирі вони замражуються, ну, потім розмражуються, гіркі становляться. І, до речі, вибирайте сорта, які не гірчать. Бо баклажани бувають, що вони гіркуваті, ну, це дуже легко виправдовується. Тому, щоб отримати гарний врожай, потрібно посадити в родючу, гарну землю. Будь-де, будь-як вони рости не будуть. Звісно, вони садяться з розсади. Теж це не треба дуже заморачуватись. Це просто собі посадили насіння, замочили насіння, потім посадили в один стаканчик все насіння, воно проросло, потім порозсаджували, попікірували і все. І так же воно собі буде рости. І вже буде у вас гарний врожай. Вони будуть висаджувати в кінці травня в відкритий ґрунт. На відкритому ґрунті. До речі, баклажани – це та культура, яка в теплицю можна і не садити. Я коли садив в теплиці, нічого особливого я не побачив, щоб просто рослина була набагато більше. У мене тут вон, рослина є, декілька сортів, взагалі 1.5 метра. І ще квітнуть і квітнуть, і ростуть, і ростуть. Ось який красний. Вже буду зараз зривати, вже буду... Щось робить, воно ще квітне, ще зав'язується. Якщо дуже рослина не дуже така устойчива, то можна і підв'язати. Але я баклажани люблю не підв'язати. Хоча вони дуже великі. Зараз просто цей плод зірветься і все, вона буде гарно стояти. Бо воно теж може бути важке і воно може падати. Тому посадили. Заздалегідь треба зробити родючу гарну землю. Обов'язково, тому що, ну, я ж кажу, що повторюсь, баклажани рости будь-де не будуть. Все зелений опад, вон там, листя з персика навіть, ну, все, що у вас падає осени, все туди закладати. Це буде органік, це буде питання, все буде перероблятися і будуть гарно у вас рости рослинки. Потім, коли ви висадили, бажано поляти хоча б один раз зеленим добривом. Це настой кропиви або трави буряну, в мене на каналі є відео. Потім, більше нічого. Ну і звісно сусіди, щоб у вас не було картоплі поруч, бо вони будуть хворіти, вони будуть, колорадські жуки не дадуть їм покою. Ну це кажу вам зі свого досвіду. У мене тут поруч нема картоплі, баклажани відмінні, дуже гарно виросли. Тому ви вже кожен обирає як він хоче. Якщо хочете отримати врожай, треба всього дотриматися декількох правил. Гарне питання і сусідство. І все. І у вас будуть навіть самий дешевий, самий простий сорт. Буде рости, ну, надзвичайно, і віддасть вам гарний врожай. Так що такі справи. Всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе.